На Волинь знову надійшла сумна звістка з фронту. На війні загинув військовий із селища Головне Віктор Соловко. Про це повідомили на сторінці Головненської громади у Фейсбуці. Відомо, що Віктор Соловко 1977 року народження служив стрільцем-санітаром і до останнього подиху боронив рідну державу від окупантів. Так, 13 вересня під час ведення наступальних дій, бойового зіткнення з противником та артилерійського обстрілу зв'язок із воїном було втрачено. З тих пір його вважали зниклим безвісти, аж доки нещодавно тіло загиблого не знайшли. Так, вже 13 січня герой повернеться додому в домовині. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» приносить щирі співчуття рідним та близьким загиблого героя.